Вітаю вас на каналі «Світ казок». Подорож голубої стріли. Автор Джанні Родарі. Частина шоста. Розділ двадцятий. Франческо їде у візку. Що ж сталося з іншими героями нашої книжки? Вірний собачка Курдуплик усе ще сидить перед порожнім будинком, з якого зник Франческо. Сніг перестав мести, але брав гарний мороз. Песиків хвостик обмерз і став справжньою крижаною бурулькою. Проте Курдуплик нікуди не йде і все думає про Франческо. Йому стало нестерпно сумно. Як жаль, що хлопчина скинув свої старі черевики і надів батькові. Коли б не це, Курдуплик уже б давно відшукав хлопчину. А Франческо? Франческо все ще сидить у поліції. Спить у коридорі на тій самій лаві. Цегляна стіна – погана, звичайно, подушка. Та дарма. Франческо все одно спить, хоч йому й не сняться гарні сни. Бідна старенька фея все ще розвозить новорічні подарунки. Руки в неї замерзли, але фея не кидає відповідальної роботи. Стара служниця теж разом з нею. Опівночі фея залетіла додому на хвильку зігрітися гарячою кавою і застала там вірну Терезу. Але нехай вони відпочинуть, ці старенькі. Можливо, ми ще зустрінемося з ними перш ніж закінчиться наша розповідь. Тепер нам треба зустрітися з нічним сторожем, який знайшов і полагодив канарку. Сторож їхав на велосипеді, а на кермі висіла клітка. Як тільки треба було повернути в той чи інший бік, сторож не дзвонив дзвінком. Натомість лунало срібне щебетання канарки, і всі звільняли дорогу. Сторож поставив велосипед біля залізної штори феїної крамнички – і став походжати сюди й туди попід вікнами, весь час постукуючи черевиком об черевик, щоб хоч трохи зігріти ноги. Доведеться мені розгадати його намір і розповісти вам. «Хоч би швидше виходила сеньора», – думав нічний сторож, – «а то всі пальці на ногах пообморожую». Отже, нічний сторож чекав на фею. Може, то їй він привіз канарку? Ні, канарка тут зовсім не причетна. Він приїхав просити фею за Франческо. Бачите, нічний сторож знав хлопця. Не раз він зустрічав його, коли той повертався додому з кінотеатру, а інколи проводив хлопця додому. «Чому не їдеш трамваєм?» – питався було сторож у Франческо. «Бо для мене це задорого», – відповідав хлопчина. «Он воно що?» – похитував головою сторож. «У мене і так грошей мало, а ще як стану витрачати на трамвай, то додому взагалі нічого не приноситиму». «А вже ж!» – бубонів до себе нічний сторож. «Не дуже то воно весело працювати в твоєму віці, правда?» «Я не нарікаю», – відповідав Франческо. «Можна сказати, я навіть цілком задоволений». Адже я працюю як дорослий. Щоправда, погратися зовсім нема коли. Та й нічим. Адже іграшок у мене ніяких нема. І не було їх ніколи. Певно, що так, погоджувався нічний сторож. Воно таки й правда. Отак Франческо було розповідав, а сторож слухав. Цьому чоловікові сподобався хлопчина. Він працював як дорослий, а вночі пішки йшов через місто, один-однісінький, стискаючи рукою в кишеню свій злиденний заробіток. Трапилося так, що нічний сторож чув тривогу і бачив, як заарештували обох злодіїв. На свій превеликий подив серед них він побачив і Франческо, якому також, мов злочинцю, одягли наручники, а потім під конвоєм повезли в поліцію. «Ніколи не повірю!» – подумав нічний сторож. – Щоб цей хлопчина міг стати злодієм. Я його знаю, як свого сина. І він негайно побіг у поліцію, але його звідти вигнали. – Дбай краще про свою роботу,
– сказали йому в поліції. «А про злодіїв уже ми потурбуємося. Іди краще вартувати, а то поки ти розводитимеш тут теревені, злодії пообкрадають усі крамниці в місті». «Ти часом не родич цьому хлопцю?» «Ні, я йому не родич, але...» «Тоді нема чого встрявати не в свої справи. Ми знаємо цих злодюжок краще за тебе». Сумний вийшов із поліції сторож. Та коли він прийшов на роботу, йому раптом спало на думку звернутися до феї. «Може, старенька заступиться за хлопця?» «Сеньоро», – скаже він їй, – «у поліції мене й слухати не хочуть. Саме в новорічну ніч, ніч феї, бідний Франческо страждає в тюрмі, як злодій. Чому б вам не піти зі мною в поліцію і не визволити його звідти? Вам тільки варто сказати, що в крамниці нічого не вкрали і що ви знаєте його як чесного хлопця. Треба ж якось допомогти бідоласі. Може, вам поліція повірить?» Заглибившись у свої думки, сторож і не помітив, як фея та її служниця влетіли на мітлі в під'їзд і шмигнули у вікно крамниці. Незабаром з-під залізної штори блимнув промінь світла. Сторож зрозумів, що в крамниці хтось є. Він підійшов і обережно постукав. «Хто там?» – озвалася служниця. «Кого це там носить у такий пізній час?» «Я нічний сторож і маю невідкладну справу до вас». «Ми вже лягаємо спати. Приходьте вранці». «Але ж зрозумійте, у мене до вас дуже невідкладна справа». «Ми лягли спати, і зараз найневідкладніша справа для нас – це сон». Потім озвався інший голос. Це була фея. Вона щось питала у Терези. «Та нічого, сеньоро баронеса. Там чогось хоче нічний сторож». «Мабуть, прийшла сама хазяйка», – подумав собі чоловік і гукнув. «Сеньоро баронеса, ви не спите? Сеньоро баронеса!» Почувши, що її кличуть баронесою, фея вмить подобрішала. «Почекайте хвилинку, будь ласка», – озвалася вона. «Зараз накажу відчинити двері. Ну от, заходьте, чим можу бути корисна?» В двох-трьох словах нічний сторож розповів їй, що трапилося. Фея без труднощів пригадала Франческо. «Я пам'ятаю цього хлопчину», – сказала вона. «Він з бідної родини і, на жаль, не в списках моїх клієнтів. Ви розумієте, що я хочу сказати? Я ніколи не могла подарувати йому щонебудь. Ви не знаєте, як мені завжди було жаль цього хлопця. І взагалі хочеться, щоб усі діти були щасливі. Та повірте, це не так уже й легко зробити за обставин, що склалися. Але я можу піти з вами в поліцію. То як, тепер ви щасливі?» За 10 хвилин фея та нічний сторож стояли вже перед черговим поліцейським. «Нам треба поговорити з начальником поліції», – заявила фея. «В таку пізню годину? Ви, мабуть, з просоння. Начальник поліції буде тут лише о 9 годині ранку». «Зараз же покличте його!» «Покликати зараз? Та ви з глузду з'їхали!» Розгніваній феї увірвався терпець. «Що? Я з глузду з'їхала? Та чи ти тямиш, що верзеш? Та щоб ти знав, я майже баронеса! І запам'ятай, якщо ти не викличеш мені негайно начальника поліції, каятимешся все своє життя!» Пихатість чергового поліцейського як у воду впала. Бідолаха мусив скоритися. Викликаючи по телефону начальника поліції, він люто поглядав на сторожа, який не приховував своєї великої втіхи і відверто потирав руки з радощів. Начальник поліції з'явився заспаний. Фея напустилася і на нього. «Що за темперамент, друзі мої? Ця сердита старенька вміла тримати в руках людей». «Гарний начальник, що й казати, як це ви дозволяєте держати цілісіньку ніч під арештом сердешну дитину?» «То що ви, я нікого не тримаю під арештом, хлопець сам залишився тут, він хоче, щоб його допитали». «Ага, он воно як, що ж, зробіть йому допит,
але мерщій, бо я поставила варити каву». Поліцейський пішов будити Франческо. У бідного хлопця всі кістки боліли від утоми, та коли Франческо побачив фею, у нього мороз пішов поза шкірою. «Звичайно, вона прийшла звинуватити мене», – вирішив Франческо. «Адже фея стільки разів бачила, як я стояв перед вітриною її крамниці. Вона, певно, вважає, що це я привів злодіїв». «Сеньоро, я нічого не брав», – вихопилося мимоволі у Франческо. «Повірте, я зняв тривогу, щоб усі почули...» «Вірю тобі, це ти врятував мене від пограбування», – промовила фея тоном, що не припускав ніяких заперечень. «Тепер я все розумію. Ходімо додому». «Хвилиночку», – втрутився начальник поліції. «Звідки ви знаєте, що це було саме так, як каже хлопець? Адже він міг збрехати. Вам відомо, що ми його зловили вкупі з двома найнебезпечнішими в нашому місті грабіжниками». «Ну і що з того? Невже ви думаєте, що я вже така стара, що навіть не тямлю, коли дитина говорить правду, а коли бреше? Цей хлопчина врятував мою крамницю від пограбування, а ви замість того, щоб нагородити його за цей вчинок, посадили в тюрму. Гарна мені справедливість, що й казати. Але про це вже я сама потурбуюся і віддячу дитині, як належить. Ходімо, хлопче». Начальник поліції тільки розвів руками, бо що справді вдієш з цією грізною бабусею? А фея схопила Франческо за руку, суворо й грізно глянула на поліцейських, які аж очі позаплющували, щоб не осліпнути від того погляду, і повагом рушила до дверей. Вартові відсалютували їй, наче справжньому генералові. І запевняю вас, що фея в цю мить була величніша за найвідоміших генералів в історії, так урочисто вона йшла. Нічний сторож стрибнув на велосипед, але на радощах схибив, перелетів через сідло і впав на сніг. «Дуже забилися?» – запитала його фея. «Ані трохи, це все з радощів», – пояснив сторож. Попрощавшися з Франческо, він шанобливо поцілував феїну ручку, повага якої заслуговує лише велика сеньора, і швидко погнав велосипеда додому. «Симпатичний сеньор», – зауважила фея, глянувши на руку, яку поцілував сторож. «Знає, як поводитися із справжньою сеньорою». Другою рукою вона міцно тримала спітнілу від хвилювання руку Франческо. Як бачимо, не така вже й лиха була ця фея, адже це вона визволила бідного хлопця і зараз вела його містом, мов рідна, турботлива бабуся. Служниця Тереза очам своїм не повірила, побачивши на порозі фею з Франческо. Вона хутко приготувала третю чашку кави і дістала з шафи скляну вазу з сухим давнім печивом. Воно було тверде, як цемент, але зуби Франческо були міцніші. Він хрумав печиво, аж поки у вазі не лишилося й крихти. «Дивилася я на тебе, як ти хрумав сухе печиво, і мені аж заздрісно ставало. От би мені твої зуби!» – промовила, зітхаючи, фея. Франческо, усміхаючись, дивився на неї, потім підвівся і промовив. «Треба йти додому, а то мама, певно, вже хвилюється». Фея почухала за вухом. «Не хотілося б пускати тебе з порожніми руками», – промовила вона. «Але в крамниці хоч підпали, жодної тобі іграшки. Залишилися хіба одні миші. Знаю, тобі подобався той прекрасний електричний поїзд, голуба стріла. Проте куди вона поділася, сама не знаю». «Не турбуйтеся, будь ласка», – відповів, посміхаючись, Франческо. «У мене нема часу гратися. Ви ж знаєте, що я працюю. Зранку продаю газети, а вечорами карамельки в одному кінотеатрі». «Слухайно», – промовила фея, в якій сяйнула раптом геніальна думка. «А знаєш що? Я вже давненько шукаю собі помічника в крамницю,
Мені треба такого, щоб і іграшкам дав лад, і відповідав на листи покупців, і гроші міг порахувати. Щиро кажучи, я вже стала недобачати, та й сил уже тих нема, що колись були. Хочеш стати моїм приказчиком?» У Франческо з радощів аж дух захопило. «Приказчиком феї!» – вигукнув радісно хлопець. «Приказчиком у магазині, звичайно», – відповіла фея. «Не думай, що я тебе посилатиму на мітлі розвозити подарунки дітям. Цього не буде». Франческо глянув довкола. Якою гарною здалася йому зараз крамниця. Дарма, що вітрина стояла порожня, а на полицях валявся тільки грубий папір та картонні коробки з-під іграшок. «На цій роботі не обморозиш рук», – жартома додав Франческо, показуючи феї свої червоні, спухлі від морозу пальці. «Та й газети краще самому читати, ніж комусь продавати». «Отже, згода?» – востаннє запитала фея. «Тоді з завтрашнього дня ставай до роботи». Франческо подякував і розпрощався з феєю. Він чемно вклонився і служниці, яка в душі трошки заздрила хлопцю, бо тепер феї недовір'я треба було ділити з ним. Та тільки вона подивилася на Франческо, у його щирі, довірливі очі, як це почуття одразу зникло, і на обличчі старої служниці засяяла усмішка. «Почекайно!» – гукнула фея. «Зараз я викличу візника, а то ще застудишся. Ти ж тепер у мене на службі!» «Візок! Чудова річ!» Кілька разів Франческо їхав візком, тільки, звичайно, ззаду, причаївшись і пригнувшись, щоб візник, бува, не помітив та не потяг батогом. А зараз він зручно вмостився на м'якому шкіряному сидінні, над яким було напнуто від дощу та снігу чорний шкіряний каптур. Візник закутав ноги Франческо товстим теплим килимом, сів на своє місце і цвохнув батогом. Кінь підтюпцем рушив по бруку. «От шкода, що нікого нема на вулиці!» – міркував собі Франческо, поглядаючи на небо, що ледь-ледь починало сіріти. «Ніхто й не бачитиме, як я їду у візку. Але вже коли приїду додому, то не злізу, поки не викличу маму та братиків. Вони підійдуть до вікна і побачать мене у візку. От то здивуються. Певно, очам своїм не повірять». Тим часом у Франческо повіки все важчали й важчали. Незабаром хлопчик міцно заснув, заколисаний легеньким похитуванням візка, що м'яко котився по пухкому снігу. Розділ 21. Курдуплик хоче вмерти. Курдуплик поворухнувся. «Поки я ще рухаюсь, – вирішив собачка, – то чого б це я мав замерзати під дверима порожнього будинку? Чув я, ніби є собаки, які вмирають на могилі свого хазяїна. Але у мене ще й хазяїна нема, і цей будинок не могила. Краще розімну я трохи свої замерзлі лапи». Курдуплик спробував був помахати хвостом, але йому ледве-ледве пощастило тільки ворухнути ним, бо хвіст обмерз з усіх боків. Потім песик сунув ніс у сніг, і він чув колись, ніби так можна зігрітись. Обтрусив сніг зі спини і побіг. Куди? А чи не все одно куди? Не завжди собаки знають, куди вони біжать, навіть справжні собаки. А що вже казати про нашого курдуплика, іграшкового цуцика? Курдуплик никав, мов неприкаяний по місту, тікаючи від трамваїв, що гналися за ним, і минаючи калюжі. Одного разу песик побачив своє відображення у вітрині. «Хм, дивно», – подумав він. «Можна сказати, що я просто виріс. Якесь чудо, та й годі. Простояв цілий рік у вітрині феї, і хоч би тобі на один сантиметр підріс, а тут за кілька годин просто себе не впізнаєш». Пробігаючи повз бронзовий пам'ятник, курдуплик був озвався до нього,
Гавкати по-собачому він ще не вмів, як ви вже знаєте. За ніч випало стільки снігу, що ні бороди, ні вусів старого патріота не стало видно. Кінь також стояв під важкою сніговою ковдрою. Ніхто не відповів курдупликові. Пам'ятник навіть не поворухнувся. Бідний собачка постояв, нетерпляче й допитливо поглядаючи вгору, та незабаром мусив тікати, бо раптом з гриви коня сунулася ціла кучугура снігу і влаштувала курдупликові холодний душ, зовсім непотрібний песику. Раптом позад нього теленькнув дзвінок. Курдуплик оглянувся. Прямо на нього їхав на велосипеді розсильний з великим ящиком за плечима. Курдуплик шмигнув у найближчий під'їзд і там зачекав, поки велосипедист проїде. Треба сказати, що наш песик взагалі не дуже довіряв людям, адже він був такий дикий, як вовк, бо досі зовсім ще не жив серед людей. Щоправда, справжнім вовком з темного лісу Цуцик не був, але все ж таки він був дикий. Курдуплик починав нудити світом. Йому раптом дуже закортіло побалакати з ким-небудь, бо хіба ж можна жити без друзів, без товаришів? Собачка спробував був розмовляти сам з собою. Він став біля однієї калюжі і почав балакати до свого відображення у воді. «Куди ти прямуєш, бідний, всіма забутий і мало не до смерті замерзлий Цуцику? Куди ти прямуєш, бідний, всіма забутий і мало не до смерті замерзлий Цуцику?» – відповіла йому, мов луна, калюжа. «Чого ти повторюєш мої слова? Чого ти повторюєш мої слова?» Відповіло йому відображення в калюжі. «Ти дурень!» – розсердився курдуплик. «Ти дурень!» – відповіло йому і відображення. «От бачите, як погано бути самотнім. Зразу ж стаєш сумним і не при розумі». Курдуплик віддав би половину свого хвоста, аби тільки знайти хоч якогось товариша. От чому він спробував наздогнати розсильного на велосипеді, але не зміг, бо той уж далеко від'їхав. Висолопивши язика, песик зупинився, як тільки чоловіка не стало видно. Та ось з-за рогу виїхав ще один велосипедист, і курдуплик з опалу кинувся радо йому назустріч. Від несподіванки велосипедист загальмував, втратив рівновагу і впав у засніжений рівчак. «Паршиве кляте щеня!» – вилаявся він, опинившись у рівчаку. Потім швидко зліпив міцну сніжку і жбурнув у Цуцика. Сніжка попала в саме око. Курдуплик жалібно заскавучав і дременув через вулицю. А вже, здавалося, і пощастило. Ото знайшов друга. Собачка сів біля дерева і почав терти лапкою око, з якого весь час лилися сльози. Око так нестерпно пекло, що Цуцик охоче видряпав би його, аби тільки позбутися страшенного болю. Тим часом починало світати. Чорне небо, сіріючи, піднімалося все вище і вище над будинками. Посунули, розчісуючись об гострі дахи, сірі хмари. «Хоч би місяць з'явився, я б хоч погавкав на нього, як це роблять усі собаки», – подумав курдуплик. «Усі собаки так роблять. Але ж ти, любий курдуплику, навіть гавкати не вмієш». Песик довго думав, чому він не вміє гавкати. Всі собаки вміють, а він один – ні. Може тому, що такий маленький? Чи може тому, що мало вправлявся? Непомітно для самого себе курдуплик почав потихеньку гавкати. Але з його горла вихоплювалося жалісне пронизливе скавуління, від якого навіть каміння – і те заплакало б, якби почуло. Та каміння не має вух, а от жителі міста мають. Ось одне, друге, а потім і третє вікно відчинилося над головою в собачки. «Що за концерт?» – обурився хтось. «Куди дивиться мер міста? Чому не переловлять оцих приблудних собак? Треба провчити його. Кого, мера? Та ні, спершу собаку». Із двох чи трьох тазиків хлюпнули на бідного собачку холодною, мов крига, водою. Наш співець тільки жалібно заскавчав
і дременув чимдуж навтіки. «Ото щастить!» – бідкався присоромлений і збентежений курдуплик. «Так швидше на той світ попадеш, ніж навчишся гавкати!» Бідний песик був у відчаї. «Краще б пішов я з усіма друзями», – думав курдуплик. «Вони, напевне, вже сидять усі по теплих кімнатах і чекають, коли попрокидаються діти і почнуть з ними гратися. А чого досяг я своєю собачою вірністю хлопчику Франческо? Що ж мені тепер діяти? Куди подітися? Лишається одне – вмерти». Вирішивши загинути, курдуплик простягся на трамвайній колії. Перші вагони вже згорнули сніг зі сталевих рейок, і вони вилискували синюватим світлом у блідому світанку. Колія легенько здригалася. Наближався трамвай. Час настав. Прощавай, курдуплику. Тобі не пощастило в житті. Зустрінь же смерть сміливо, так як генерал. На твоєму прикладі всі безпритульні собаки переконаються, що ніколи не треба залишатися самотніми. Трамвай швидко гнав прямісінько на курдуплика. Та раптом за кілька кроків від собачки заскреготали гальма, і вагон зупинився. Вмить з нього зістрибнув вагоновод. «Диви, собака! Собака задумав порішити себе. Чи бачили коли-небудь таке?» Курдуплик схопився з рейки і, підібгавши сорому хвоста, кинувся навтіки. «Навіть умерти не дадуть спокійно. Що він зробив поганого?» «На-на-на!» – гукнув його вагоновод. «Вірний, іди сюди! На, вірний! На-на, вірний!» Ще багато інших імен назвав вагоновод, та курдуплик на жодне з них не відповідав, хоч і розумів дуже добре, що цей чоловік нічого лихого не має на думці. Але саме через це він і не озвався. Він був у такому відчаї, що вже й дружити ні з ким не хотів. У нього було одне єдине бажання – лягти посеред дороги і вмерти. «Фідо, жук, вовк, на, собачко, на-на-на, іди сюди, цуцьо!» Та курдуплик навіть не оглядався. Вагоновод знову заліз у трамвай, сів на своє місце і поїхав, подзвонюючи на кожному кроці та уважніше поглядаючи на колії. Причаївшись за гранітним каменем, курдуплик дивився на трамвай, що з гуркотом проїжджав метрів за 10 від нього. Проте він не наважувався вийти. А як весело дзвенів цей трамвай, як привітно й тепло світилися його вікна, а яке лагідне та привітне обличчя у вагоновода. З усього було видно, що він скинув би навіть свого шарфа з шиї і закутав би бідного песика, що тремтів від холоду, і щоранку годував би його білим хлібом, розмоченим у молоці. Курдуплик аж зітхнув від таких мрій. В цей час із другого кінця вулиці долинув стукіт копит і коліс. Незабаром з'явилася і стара конячина, яка повільно тягла візок, що легенько похитувався на ресорах. «Кинуся під візок», – вирішив курдуплик. «Якщо мене не затопче копитами кінь, то все одно розчавлять колеса». Коли візок уже був за яких 2 кроки від курдуплика, бідний песик, міцно заплющивши очі, швидко кинувся під ноги коневі. Але той таки вчасно помітив його, бо коні добре бачать навіть з-під шор, що прикривають їм очі. Копита тільки легенько ковзнули по спині курдуплика. Обминаючи собачку, коняка звернула вбік і карету, тому колеса навіть не зачепили щеняти. Недовго думаючи, собачка стрибнув навздогін і вчепився всіма 4 лапками ззаду, саме там, де ховаються завжди від кучера вуличні шибеники, коли хочуть непомітно проїхати, не схопивши по спині батога. «От і я їду зайцем, як ті хлопці на трамваї», – подумав курдуплик і одразу згадав усе, що недавно розповідав про хлопчиків старий патріот. «Хто зна», – думав собі цуцик. «Може, в цю мить і Франческо отак причепився ззаду і їде візком, щоб не платити грошей. Воно й мені трошки незручно. Хто-небудь може побачити і подумає, що я легковажне, несерйозне щеня. Якби він знав, чому я опинився тут». Правду кажучи,
Курдуплик влаштувався на цьому місці зовсім непогано, навіть предобре. Колеса знімали легкий сніжний порох, який приємно лоскотав його в носі. Під візком біг чудовим білим килимом гладенький шлях. Праворуч та ліворуч пропливали засніжені дерева й будинки. «Зовсім непогано їхати у візку», – міркував собі Курдуплик. «Пам'ятаєте, саме так подумав і Франческо, коли сів у візок». «Поїду, куди повезуть», – вирішив Курдуплик. «Тут навряд чи помітить кучер. Буду їздити, поки возитимуть, хоч і цілий день». «А там видно буде. Я радий, що залишився живим. Бррр, яка ж то дурна була б смерть. Зараз уже лежав би чого доброго десь у Рівчаку поруч з гарматами генерала та дохлими щурами». Але через деякий час Курдупликові надокучило сидіти на зап'ятках. Тепер йому дуже кортіло дізнатися, де краще їхати – на зап'ятках чи у візку. «По-моєму, всередині має бути набагато краще», – міркував собі песик. «Адже там обов'язково повинні бути м'які червоні сидіння, як у купе першого класу нашої голубої стріли. Присягаюся, що на м'яких сидіннях візка можна простягнутися так, щоб їх хвоста не ховати. Ану, лишень спробую залізти всередину». Орудуючи зубами, лапами та хвостом, Курдуплик заліз у візок. Там було зовсім темно, але Цуцик зразу ж відчув під собою приємний м'який оксамит. «Трохи темнувато», – подумав Курдуплик, – «але ні трохи не гірше, ніж у купе голубої стріли. Хоч би не забруднити оксамит мокрими лапами. А втім, чи не однаково? Я їду в кареті, уперше в житті, та хоч згадати буде, що потім. Простягнувся на весь зріст і посплю гарненько». Але тільки він хотів було лягти зручніше, як лапи вперлися у щось, вірніше, у когось. «Хто ж це іще їде зі мною?» – злякано подумав Курдуплик. Він широко розплющив свої сірі оченята, і раптом серце його закалатило в грудях. Спершись на спинку сидіння і підклавши під голову руки, в кареті спав глибоким сном якийсь хлопчина. Розділ 22. Курдуплик навчається гавкати. «Франческо!» – прошепотів, затамувавши подих, Курдуплик. Але навіть не розчув свого голосу. Він так розхвилювався і так розгубився, що довгенько лише скавчав та вив, як навіжений, наче йому затиснули хвоста в дверях. Франческо тим часом поворухнувся і посміхнувся у вісні. Напевно, цьому хлопцю з рудуватим великим чубом, що спадав на чоло, наснився якийсь гарний сон. Курдуплик лизнув хлопцеві руку. Перше в житті випало собачці таке велике щастя, і рука здалася йому найкращою річчю в світі. «Я шукав смерті під трамваєм», – картав себе зараз Курдуплик. «Ледве не загинув під візком. Яка жахлива була б смерть!» Від щастя Курдуплик заплющив очі, але відразу ж здригнувся. Він боявся навіть на мить відірвати свій погляд від сонного Франческо. Вдоволено постукуючи хвостиком по оксамитовому сидінню, песик поглядав на нього і здивувався не менше, ніж тоді, коли побачив своє відображення в калюжі. «Дивна річ, цей хвіст зовсім не схожий на той, що був у мене раніше, проте ніхто мені не чіпляв іншого, це я наче добре пам'ятаю». Курдуплик пригадав один випадок свого життя, про який я вам ще ніколи не розповідав, бо ніколи було розповідати. А було це ось як. Коли ще собачка стояв у магазині, миші відгризли йому хвоста. О, миші там були просто жахливі. Ляльки також частенько страждали від них. Не раз голодна мишва точила їхні чудові перуки, стрічки та клочені коси. От там
і курдуплик позбувся свого хвоста. Проте фея оглядала крамницю і помітила це. Вона так спритно приклеїла нове волосся лялькам, що по вигризуваних місць зовсім не стало видно. Тоді ж вона пришила нового хвоста й курдуплику. «Маю такого хвоста, – міркував курдуплик, – що не відірвеш як латку. Це вже не яка-небудь ганчірка». І собачка почав крутитися, намагаючись зловити хвіст передніми лапами. Він так закрутився, що й не згледівся, як наштовхнувся на Франческо. «От я вітрогон!» – став докоряти собі Цуцик. «Тільки й бракувало, щоб я штурхав хлопця. Але ж рано чи пізно, а йому все одно треба вставати», – виправдовувався курдуплик. Зараз Франческо вже спав не так міцно. Він крутився, повертався, потягався, ворушив губами, наче хотів щось сказати. Очевидно, він випливав із свого глибокого, як море, сну. Курдуплик це помітив і вирішив, що Франческо і сам прокинеться. Тому він почав шептати. «Вставай! Вставай! Вставай, Франческо! Я вже відколи сиджу тут, а ти хоч би раз глянув на мене! Зараз вставай, бо вже час!» Франческо кліпнув очима і одразу ж примружив їх. Срібний сяй воронкових променів засліпило йому очі. «Де я?» – здивовано запитав сам себе хлопець, не пригадуючи спросоння, що трапилося з ним вночі. Але раптом копита дзвінко вдарили об бруківку. Візок в'їхав у центральну частину міста, де на вулицях уже встигли замести сніг. Франческо зразу ж пригадав усі пригоди минулої тривожної ночі. Він подивився навколо і побачив на сидінні поруч себе маленького собачку, який метляв хвостом і так лагідно дивився у вічі, що здавалося досить було хлопцеві подати найменший знак, і він стрибне йому в обійми. «Песик!» – радісно вигукнув Франческо. «Звідкіля це ти узявся?» Від захоплення Франческо сидів, мов зачарований, і все ніяк не міг наважитися простягти руку і погладити Цуцика по спині. «Може, його подарувала фея? Це, очевидно, її новорічний подарунок!» Але раптом Франческо засміявся. «Фея дарує тільки іграшки, а не живих собак. А тут не іграшка, а справжній-справжнісінький живий собачка з лагідними вологими очима, справжнім хвостиком, що весело метлявся, немов прапорець на вітрі. Ви розумієте? Курдуплик уже не був іграшкою. Він перетворився на справжнього живого Цуцика. Дивина, правда?» Франческо спочатку боязко торкнувся однією рукою до спини собачки. Потім погладив його легенько обома руками. А курдуплик тільки і чекав на це запрошення. Він шмигнув, як ящірка, хлопцеві на коліна і весело загавкав. Ні, ви таки правильно почули. Загавкав. Уперше в своєму житті курдуплик почув, як з його горла вилітають дивні сильні звуки, зовсім не схожі на жалюгідне скавчання. Вони здалися йому такими чарівними, як пісня, і лунали для нього величними звуками дзвону. «Я гавкаю!» – тільки встиг подумати курдуплик і зразу ж перестав думати. Зате тепер він цілком захопився досі незнаним почуттям. Цуцик гавкав так дзвінко, що Франческо не міг стриматися і розсміявся. «Схоже на те, що ти гавкаєш вперше в житті, але голос маєш непоганий, гарно гавкаєш». Курдуплик уже не був іграшкою з пап'є-маше і ганчірок. З лівого боку в його грудях билося справжнє, живе серце. Коли його тепер гладили, собачка не стояв байдуже, як холодні неживі іграшки, а вигинав спину, веселішав і тремтів увесь, мов пташка. Все це сталося тому, що курдуплик знайшов справжнього друга і більше не був самотній. Почувши ззаду гавкіт,
Візник здивовано оглянувся. Він побачив хлопчика і собачку, які весело вовтузились на старих оксамитових подушках. А хлопцям і маленьким собачкам завжди байдуже качатися на зеленому моріжку чи на оксамитових подушках карети. Вони одного розуму. Їм де знайдеться місце, там вони й будуть перекидатися, мов клубочки. «А звідки цей собачка?» – запитав, посміхаючись, візник. «Хіба я знаю, коли я прокинувся, він уже був тут і лизав мені руку». «Це, мабуть, приблудний якийсь. Певне, він від холоду і в візок не побоявся стрибнути». «А може, йому захотілося погратися, та не було з ким?» «Може, і так. Хто зна? Хіба вгадаєш, що думає собака?» Візник кашлянув і почав довгу розповідь про один випадок у своєму житті. «Раз я підібрав собаку, як сьогодні пам'ятаю, їхав я з станції. У мене в візку було повно пасажирів та валіз. Коняка в той день була як ніколи, норовиста і ні за що не хотіла вести. Ішов дощ, а в коней, я тобі скажу, є теж свої примхи. Не дарма й в приказці говориться». Але Франческо та Курдуплику не було коли слухати, що в тій приказці говориться і який кінець був цієї історії. Старий все розповідав і розповідав, а двоє друзів, я ледве не сказав двоє хлопців, нічого не слухали, сміялися та пустували. Вони забули про все, адже обом було дуже весело, і на душі в них стало так гарно і любо, що похмурий зимовий день у холодному місті серед закиданих снігом вулиць став радісним та світлим, наче літній сонячний день на березі моря. Розділ 23. Що таке друг? Другого дня Франческо пішов працювати до феєної крамниці. Курдуплик, звичайно, побіг з ним. Хлопчик та собачка і хвилини не могли жити один без одного. Лягаючи спати, Франческо брав курдуплика з собою в ліжко. І цуцик ще вдосвіта починав будити хлопця своїм нетерплячим скавулінням та гавканням. «Вставай, доки ти спатимеш! У нас тисяча справ, і не переробиш за день. Треба покачатися в снігу, позмагатися, хто швидше добіжить до фабричного муру, перевірити, хто далі стрибне зі східців. Ну, вставай, вставай!» А йдучи до феєної крамниці, вони гралися всю дорогу. Зустрівши на порозі хлопця з собакою, стара фея невдоволено скривилася. «Собака? Ти що, хочеш його тримати при собі в крамниці?» «Тільки з вашого дозволу, сеньоро». «А бліх у нього часом нема?» «Що ви, сеньоро, він цуцик чистий». «Так, так, щось, наче я його десь бачила. Терезо, а ну глянь на цього собачку. Не пригадуєш часом, де ми його бачили?» «Щось ні, сеньоро баронеса. А втім, чекайте, на кого він схожий? На того собачку, що стояв у нашій вітрині перед Новим роком. Ось гляньте, в нього навіть хвіст світліший, ніж тулуб». «Маєш рацію, він таки справді схожий на того, тільки наш був трохи менший». «А вже ж, сеньоро баронеса, наш був менший». Щоб вони його пригадали, курдуплик голосно загавкав, але фея, посміхаючись, промовила: «І до того ж, наш не гавкав». «А вже ж, сеньоро баронеса, наш не гавкав». Франческо дозволили тримати курдуплика в крамниці за умови, що той не буде смітити і не псуватиме іграшок. За один одинісінький день у крамниці курдуплик навчився більше, ніж за цілий рік. Він навчився гавканням сповіщати про прихід до крамниці покупців. Навчився стояти на задніх лапах з кукликом у зубах, куди покупці кидали монетки для Франческо. Навчився бавитися з маленькими дітьми, доки їхні мами балакали про це і про те з сеньорою феєю. А в більш-менш спокійні години дня, коли не було покупців, Франческо і курдуплик розважалися новими іграшками,
які фея привозила для наступного нового року. Це були зовсім нові, незнайомі курдуплику речі. Реактивні літаки, пневматичні рушниці, океанські пароплави з сотнями пасажирів у віконцях кают. «Бідний капітан Півбороди», – думав собі курдуплик. «Що б він зараз сказав про свій трещогловий вітрильник?» З цими мешканцями вітрини курдуплик не міг порозумітися, бо всі вони були мовчазні, нерухомі і, здавалося, не хотіли звірятися йому. Між собою вони, можливо, й розмовляли та сперечалися, як колись курдуплик розмовляв та сперечався зі своїми друзями з вітрини. Але зараз курдуплик уже не був іграшкою. Він жив у світі живих людей із справжніми, а не намальованими олівцем серцями, як у трьох ляльок-артисток. Та й Франческо не грався вже там з іграшками, як колись. Він охочіше розважався з курдупликом, качався з ним на долівці, боровся, а розумний собачка легенько хапав зубами Франческо за руку. «Всі іграшки на світі не варті одного єдиного друга», говорив Франческо на вухо курдупликові. А курдуплик відповідав: «Гав-гав! Будемо друзями навіки, не розлучимося ніколи! Гав-гав!» Радісно гавкав курдуплик. Такого гамору фея не витримувала. Вона прочиняла двері в крамницю і, дивлячись поверх своїх окулярів, питала: «І чого він так гавкає, цей дияволяка?» «З радощів, сеньоро! Він радіє, що живе на світі!» А курдуплик дзвінко підтвердив: «Гав-гав!» Кінець. Ось і закінчилась історія про подорож голубої стріли, про Франческо, про курдуплика, про фею. Дякую, що слухали цю казку разом зі мною. Не забудьте підписатись на канал «Світ казок», якщо ще не підписались. І скоро почуємось знову!